Доброго дня, шановні друзі! Наша чергова зустріч і після літньої пори ми знову поринаємо у світ художнього життя міста. Міста, яке швидко набирає обороти, повертаючись до нового сезону осіннього. Осінньої вже пори, і межа літа і осені, серпня і вересня видалась надзвичайно насиченою на певний тип мистецьких подій, а саме на кінопрем'єри. Так сталося, що саме в вересні відзначається традиційно День українського кіно. І маючи такий цікавий матеріал і, відповідно, зйомки наші відбуваються саме близько дати, пов'язаної з цим Днем кіно, не можна було не проігнорувати цей збіг і не створити сьогоднішній огляд, цілковито присвячений українському кіно і, відповідно, тим прем'єрам, які ми мали можливість побачити в останній період, в останні тижні. Символічно назвою цієї нашої зустрічі віртуальної буде кінотеатр «Україна». Ну, я, зрештою, думаю, особливих коментарів не потребує, чому саме така символічна назва. Але зауважу, що в цій назві є певна, скажімо так, проблемна візія того, що, на жаль, в останній час ми дивимося фільми, які виробництво яких мало місце до повномасштабного вторгнення. Відповідно, лише процес постпродакшену або відтягнутої прем'єри, перекладеної з минулого року на цей рік. Власне, це лише є тією обставиною, тією умовою, яка подовжує нашу зустріч з вітчизняним кіно в кінотеатрах, в кінопрокаті. Але ті рівно півтора року, що минули від початку війни, великої війни, як ми звикли її називати, ці значні часові межі відсунули початок нового кіновиробництва і загалом, зі зрозумілих причин, надзвичайно коштовний процес створення ігрових картин наразі не є доречним. І, як вже ми звикли казати, кінематограф, в даному випадку кінематограф саме, є не на часі. Тому в очікуванні такої прикрої паузи з ігровими художніми фільмами, і знаючи, що цю лакуну, безперечно, заповнять якісні документальні стрічки українських митців, які вже теж нас тішать своїми складними, подекуди дуже складними візіями, ми пропонуємо на межі якраз художнього документального кіно поміркувати, роздивитися більш якось уважно ті кіно-роботи, які власне в вигляді прем'єр, спеціальних показів в цей час відбувалися. Ну, зауважу лише те, що перед цим ми кіно не торкалися майже взагалі сучасною, маю на увазі кіно, за єдиним винятком надзвичайно важливої прем'єри, своєчасної прем'єри стрічки «Люксембург»,
в квітні цього року. Відповідно, така спрага до кіно, до кінопрокату, вона не могла бути нескінченною, і от один за одним почали з'являтися в серпні, в вересні, в ці перші дні вересня, прем'єрні покази різного роду українських стрічок. Стрічок дійсно дуже відмінних, як за, ну, скажімо так, за певним бекграундом тих кінематографістів, які їх презентували, так і за, ну, напевно, можна сказати, аудиторію, на яку вони були розраховані. Отже, почнемо ми з фільму, на який ми чекали дуже давно, оскільки це нова робота режисера Олеся Саніна. На екрані ви можете побачити зараз світлину, офіційну світлину з мережі, яка висвітлювала різні спеціальні покази фільму «Довбуш» в різних містах України. Офіційний прокат цей фільм вийшов 24 серпня, символічно. Четвер, день початку кінопрокату, співпадає в даному випадку з Днем Незалежності України, з 32-ю річницею України, яка в нинішніх умовах, ця дата переосмислюється, говорять про не про незалежність, не здобуття незалежності, а про відновлення державності, скажімо так, вже певні дискусії точаться з точки зору, наскільки цей день є, ну, таким найважливішим днем нашого державного календаря. Ну, наразі це є дійсно лише дискусії, але фільм «Довбуш» це перший фільм Олеся Саніна з 2013 року. Відповідно, рівно 10 років між «Поводирем» його тодішньою роботою і «Довбушем» нинішньою. В ці 10 років, ну, точніше, в менший період, десь з 18-го року, наскільки нам відомо, розпочалася робота вже безпосередньо над «Довбуша», цей фільм став свого роду такою подією не лише з точки зору зустрічі з новою картиною відомого майстра, але й з точки зору того, що це дуже якісний жанровий продукт, який як ніколи уважно, прискіпливо виготовлявся в кожному своєму, так би мовити, сегменті, починаючи зі сценарію, закінчуючи костюмами, гримом тощо. Це історична, в якусь міру костюмна, можна сказати, така картина, яка є за жанром, напевно, радше пригодницьким фільмом, радше таким романтичним пригодницьким фільмом, яких в українському, насправді, кінопросторі дуже мало було. І в останні десятиліття в нас були комедії такого дещо спрощеного характеру, були драми, навпаки, дуже ускладнені, присвячені актуальним соціальним питанням, військовим, в тому числі питанням. А ця ніша, ну, напевно, через її таку дороговартість, будемо чесними, це один з найдорожчих українських фільмів останніх десятиліть, напевно, ця перепона природня цілком робила так, що ця ніша була порожня. І важливо відзначити, що її заповнило кіно, яке є подією
лише, скажімо, тим, що просто заповнює порожнє місце, а тим, що є подією, тим, що запам'ятається надовго. Утім, кажучи про Довбуша, не можна не сказати про той контекст, який виник довкола постаті самого героя фільму. Адже Олекса Довбуш – це опришок, який воював у 18 столітті з польською шляхтою. Сьогодні відносини Польщі і України є, на щастя, протилежними. І певна недоречність, скажімо так, зайвої уваги до цих сторінок, коли наші народи були розділені в історичні перспективи, ця недоречність є, скажімо так, принциповою. І цю принциповість дехто намагався роздути, роздмухати до масштабів ледь не якоїсь взагалі-то шкоди цьому фільму. На щастя, цей фільм і отримав прокат, і отримав увагу глядачів, і, напевно, і критики. Але важливо те, що цей фільм вийшов, важливо те, що наша чергова сторінка новітньої історії українського кіно заповнилась цим унікальним проєктом. Проєктом, в якому взяли участь видатні актори як сучасної України, так і Польщі. Згадаємо хоча б Сергія Стрєльнікова, який зіграв головну роль Олекси Довбуша, Дар'ю Плахті, яка виконала роль Марічки, його нареченої дружини, польських акторів Агати Бузек і Матеуша Костюкевича, які відповідно зіграли Яблуневську та Шеульського. Тобто таких своєрідних антагоністів Довбуша і Марічки. В фільмі виконав одну з ролей Ростислав Дежепільський, надзвичайно відомий український театральний режисер, мало представлений в кіно, так би мовити, просторі. Художній керівник Івано-Франківського театру імені Франка. Він також виступив тут партнером свого кращого актора, актора на ім'я Олексій Гнатковський. Людина просто якогось безмежного насправді таланту. Мені доводилось бачити його на сцені у виставі «Нація» за Марією Матіос багато років тому. І сьогодні це актор, який теж майже не представлений в українському кіно, перетворюється ледь не на зірку першого ряду, мені здається, завдячуючи цьому фільму, оскільки він зіграв тут Івана Довбуша, брата Олекси, який є свого роду таким собі Каїном поряд із Авелем. І це дуже цікава, інтригуюча складова, яку насправді запропонував саме Лисанін в цій історії. Тому фільм про історію такого двобою, скажімо так, опришків з найманцями польської шляхти на теренах Галичини, карпатських, так би мовити, верховинах, на карпатських, в карпатських лісах, там, де ми звикли чути гомін луну від трембіт. Все це насичилось якимось надзвичайно неочікуваним життям, яке
ну, можна так сказати, попередня кіноісторія українського мистецтва просто нівелювала. Українське поетичне кіно створило настільки міцний образ цього краю, що його ніхто не порушував останніми десятиліттями взагалі. І тут от Олесь Санін став таким собі першопроходцем нового шляху в розумінні природи, психології, історії цього краю, цих людей, адже здебільшого актори галицьких театрів, галицького походження кінозірки виконали таке, скажімо, тло Довбуша і деякі ролі другого плану. Окрім цього, в фільмі взяли участь і відомі люди не лише з мистецької царини, верніше не з кіноцарини, але й з інших мистецтв, і не лише мистецтв, зрештою. Це, наприклад, футболіст Артем Мілевський, чи співачка з гурту Go Away Катерина Павленко. Також відомий львівський художник Лев Скоп. Ну і навіть наш такий багатостраждальний герой в'язень італійської тюрми в недавньому минулому Віталій Марків. От всі ці люди і безліч інших людей, вони стали тим гроном, тим тою, скажімо так, спільнотою, яка робить цей екранний продукт неперевершеним і вражаючим. В прем'єрі взяли участь, от ми можемо знову поглянути на екран, ми бачимо Олеся Саніна в центрі з мікрофоном. Ми бачимо двох продюсерів цього фільму. І ми бачимо акторів, трьох акторів. Це Олексій Гнатковський в білому праворуч. Це в центрі поряд з Олесем Саніним в такій жилетці Роман Ясіновський, який зіграв опришка польського походження на ім'я Адам. І ліворуч крайній – це американський актор Лузер Тверський, який зіграв хасида Бешта, з яким кілька разів зустрічається Олекса Довбуш впродовж цієї історії. Спілкування з акторами, можливість не лише просто побачити фільм, але якимось чином зануритися в його історію – це дуже важлива складова, насправді, промоції будь-якої сучасної кінокартини. І тому от, подібні до тої, що мала місце в кінотеатрі «Мультиплекс» в Нікольському 24 серпня, такі події поширювались і на інші наші, так би мовити, кінозустрічі. Ну, наступним фільмом, на який мені б хотілося звернути увагу, є фільм «Яніна». Фільм, про який дуже давно, ну принаймні точно років з 5, можливо, ми чули, ми знали, що він виготовляється. У 19-му році цей кінопроект був запущений, виробництво, хоч розпочалася така вже попередня робота. І фактично він був завершений вже 21-го року. Але, скажімо так, екран він не встиг побачити через відомі події. І наразі лише зараз, лише в
вересні, 7 вересня розпочався офіційний прокат, 8 вересня в Харкові відбувся спеціальний показ. В вересні лише є оця можливість побачити цю складну і цікаву роботу кількох важливих українських жінок сучасності. До речі, показ, який відбувся окремо в приміщенні РАЯДК, відбувся за участі виконавиці головної ролі в цій стрічці, прекрасної, надзвичайно обдарованої і красою, і талантом, і якоюсь внутрішньою глибиною, артистизмом таким унікальним, актрисою Ксенією Хижняк. Актрису, яку знають і глядачі театральні, і глядачі телевізійні, і, скажімо так, розкривається нарешті її справжній масштаб і в кіно. Цю стрічку знято за книгою, автобіографічною книгою відомої телеведучої журналістки політичної такої, з політичного сектору нашої журналістики Яніни Соколової. Яніна страждала на онкологічні захворювання, вилікувалась, переборола цю страшну недугу, і свій досвід вона відтворила в цих спогадах. І, власне, на якомусь етапі виникла ідея, адже Яніна сама є акторкою за своїм фахом первинним, і теж вона працює на сцені інколи. Для Яніни було цікаво зробити з цієї історії свого життя, зробити фільм. Вона виступила продюсером цього проєкту, прагнула, за відомостями, прагнула бути і акторкою, але на якомусь етапі відмовилась від, напевно, від того, щоб пройти цей шлях вдруге. І, напевно, цей фільм став би інакшим, якби була Яніна в кадрі. Але ми бачимо, що замість Яніни в кадрі інша людина, іншої природи, акторської, людської. І важливо те, що і сценарій відрізняється від того, що було, скажімо так, в документальній основі попередньо. І це є дуже цікавим і, на мій погляд, важливим, і навіть, якщо можна так сказати, кращим, адже цей фільм виявився більш об'ємним, більш яскравим, ніж це могло бути от просто в такому сліпому відтворенні того, що було в першоджерелі. Чому так відбулося? Відповідь на це є цілком конкретна. Адже режисером цього фільму виступила Марися Нікітюк. В нашій минулій розмові ми згадували це ім'я як поетеси і виконавиці пісень за своїми віршами. Була чудова презентація книги «Поні Апокаліпсису» в Харкові. І ось вже прем'єра фільму, довгоочікуваного фільму «Яніна». Марися Нікітюк – це одна з тих небагатьох постатей сучасного українського кіно, яка є надією, справжньою надією на те, що це мистецтво в нас відбудеться. Прем'єра цього фільму відбулася в Талліні на кінофестивалі «Темні ночі» минулого року, 22-го.
І ось ми бачимо вже невдовзі, вже цього року, українську прем'єру на фестивалі глядацького кіно «Миколайчук Оупен» у Чернівцях. І зрештою цьому, ну, можливо, дещо скромному, для, як для такого якісного кіно, але фестивальному бекграунду, нарешті його завершує те, що має завершувати фестивальний шлях – це кінопрокат. І кінопрокат, власне, широкий, не лише якийсь такий хаос, а широкий кінопрокат, який приверне увагу до цього фільму, мабуть, на перших, так би мовити, порах через історію Яніни Соколової, але насправді через те, що це фільм з великої літери, і що це фільм, який говорить про дещо більше, ніж просто про процес тяжкого лікування онкології, про процес видужування, про процес, в якому є багато миттєвості, які позначені з невірою, позначені таким от слабкодухістю і слабкотілістю. І невідомо, що є, так би мовити, первинним в цьому єднанні. Фільм дуже складний і дуже прекрасний водночас. І фільм, який, напевно, є неочікуваним для багатьох людей, для яких ця хвороба і цей досвід є їх власним досвідом, як для Яніни Соколової. Тому що в фільмі багато іронії, багато суто кінематографічних таких якостей, які, ну, напевно, такій пересічній людині важко поєднати із цією складною темою. І це, знову таки, є перемогою режисера, перемогою актриси, перемогою тих сил, які зрозуміли цей шлях от саме таким чином. Тому що мистецтво має бути більшим за життя, коли життя у нас і так є тотальним, скажімо так, подразником наших емоцій, подразником наших почуттів, глибинних струн нашої душі, глибинних моментів нашого роздуму над життям. Тому цей фільм є величезною якісною подією. І шкода, що якийсь час таких фільмів, мабуть, ми будемо знати дуже мало в нашому прокаті. Зрештою, це буде привід повернутися до таких фільмів, як «Довбуш», як «Яніна», як деяких інших фільмів, як той же «Люксембург», як «Стоп, земля» Катерини Горностай, кіноподії номер 1 21-го року, як інші фільми, які ми не додивились, прикро не додивилися в останні роки. І цей ігровий пласт, його огляд ми доволі швидко, напевно, зрештою завершили. Лише дві великі прем'єри, спецпокази відбувалися в цей час. А далі хотілося звернути увагу на фільми документальні. Їх багато, їх сила вселенна, і деякі з них потрапляють до кінопрокату. А деякі обмежуються лише спеціальними подіями, як ті, про що ми будемо мовити наразі. Отже, фільм, про який
варто сказати, в першу чергу серед документальних стрічок, це фільм «20 днів у Маріуполі». Така постапокаліптична картина, яка є правдою, а не вигадкою, і в цьому її найбільш жахливий її, власне кажучи, вимір. Тому що режисер цього фільму Мстислав Чернов показує правду не прикриту, не приховану, скажімо так. Він просто фіксує життя, фіксує людські долі, фіксує нищення, швидке, оскільки впродовж лише 20 днів, швидке нищення, загалом життя, можна так сказати, в цьому конкретному місці, багатостраждальному місці на ім'я Марія, Маріуполь. Місто, яке мало такий тяжкий досвід ще в 14-му році, але було відбито у сепаратистського ворога, який ховав свою справжню рашистську подобу за сепаратизмом якихось донецьких і луганських угруповань. Він був відбитий, Маріуполь, і знав оці всі останні роки, знав, ну, лише злет, лише культурний пульс, власне, фестивальний, лише якісь унікальні соціальні проекти там відбувались. Тобто місто звучало, про місто знали далеко-далеко по Україні і за межі України ширилося ім'я Маріуполя в цьому сучасному аспекті. Що відбулося 24 лютого 22-го року? Це місто починали плюндрувати, руйнувати, захоплювати поступово, і зрештою майже 100 днів тримання цієї облоги завершилися, на жаль, окупацією, яка триває донині. І на початку нового 23-го року, тобто невдовзі перед річницею війни, в Америці на фестивалі незалежного кіно Sundance відбулася світова прем'єра цього фільму, і цей фільм отримав свою першу кінонагороду, а саме приз глядацьких симпатій як кращий іноземний документальний фільм. Отже, одразу оцінений світовою спільнотою цей проєкт далі лише так мовити, отримував і отримував нові-нові нагороди, нові-нові премії, нові-нові фестивальні якісь такі свої чесноти. І як в Україні, так і за кордоном. І Мстислав Чернов в групі журналістів Associated Press отримав також Пуліцерівську премію, одну з найпрестижніших світових нагород в галузі журналістики саме. І знаючи ці обставини, доречно згадати, хто такий Мстислав Чернов. 38-річний фотожурналіст із Харкова, де він народився і розпочав свою кар'єру в харківських ЗМІ тодішніх,
Згодом він вийшов в мистецький простір фотографії. І одна з перших і кращих, як на мене, його виставок відбувалася 2013 року в галереї мистецтва Слобожанщини. Виставка під назвою «Сезон дощів» була присвячена тоді Камбоджі, південно-східній країні, яка вабить всіх своїм незвичним минулим, прекрасною і такою якоюсь таємничою архітектурою Ангкор-Вату. Все це було дуже якісно і дуже з таким якимось гідним мистецьким рівнем було сфотографовано і представлено тоді в галереї. І ім'я Мстислава Чорнова є дуже відомим і таким шанованим в Харкові. І тому зустрічі з ним через багато років його відсутності, адже він був кореспондентом в основному на військових конфліктах в світі в групі Associated Press. Оце, власне кажучи, цей світовий контекст його роботи, він тому і виглядає якимось особливим чином, якщо мова йде про цю війну і про Маріуполь. Тобто це погляд не подібний на погляд наших таких от звичних, якщо можна так висловитись, фото- і відеокореспондентів. Тому цей досвід цікавий, і, напевно, через це цей досвід настільки був високо відзначений світовою професійною спільнотою. Власне, що ми бачимо на екрані? Бачимо 20 днів. Композиція фільму побудована як такий почерговий щоденник, де ми чітко розуміємо межу того чи іншого дня. Що ми бачимо загалом? Ми бачимо жах. Ми бачимо прірву якихось безкінечних нелюдських умов існування, прірву порожнечу, з якої на нас дуже так конкретно і лякаючи визирає смерть. Ми бачимо тіла вбитих людей, дітей. Ми бачимо хаос, в якому ці люди живуть. Ми бачимо, як люди ховаються від обстрілів. Це жахлива і доволі принизлива картина. Люди нагадують в цих умовах тварин, якихось мишей, напевно, які швидко тікають до щілини, чекаючи на безпеку, але і безпека і в той час може до них не прийти, оскільки цей під'їзд їхнього будинку може бути зруйнований і їхнє місце безпеки, порятунку перетворюється на їхню могилу таким чином. Дуже, дуже важкий фільм, який можна назвати навіть фільмом, який скажімо так, нещадним до звичайного глядача. Безперечно, професійне коло фотографів, які так, ризикуючи життям, роблять унікальні знімки, унікальні, фільмують кадри з того чи іншого міста в облозі, бачать руйнації, бачать людське горе щодня. Для них кожна така зустріч є, звичайно,
такою, до якої вони звикли, але пересічний глядач, а в даному випадку цей фільм потрапив до широкого прокату, він, напевно, буде не просто вражений, а він, напевно, довго буде виходити зі стану дивного. Стану, в якому для когось, певно, і прийде розуміння того, чим стало повномасштабне вторгнення для України, для українців. Що це не просто якісь такі віддалені події, і це не просто щось локальне, прив'язане до Сходу чи до Півдня, але і чи до півночі в перші місяці війни. Ні, це подія, яка є такою, що осягнути її поки що, напевно, буде важко. Потрібна дистанція в часі, півтора роки, напевно, ну, певною дистанцією, звичайно, є, щоб подивитися ці 20 днів маріупольського пекла і, зрештою, замислитися над, мені здається, взагалом над цінністю людського життя як такого, над цінністю рідної землі, над цінністю часу, що плине, і тої ціни, якою ті результати, які зрештою з'являються впродовж цього часу, як от річниця, наприклад, визволення Харківщини, яку ми теж маємо в ці дні, наскільки це важко і наскільки це незбагненно, знов-таки повторю, для тих, хто про це знає лише з новин, лише з світлин таких унікальних фотографів, як Стіслав Чернов. Наступна картина, про яку теж варто сказати з точки зору спеціального показу і обговорення, до речі, і «20 днів у Маріуполі», і наступний фільм, про який ми зараз скажемо, їхні покази відбувалися в артерії ДК, це стрічка «День незалежності». Зараз побачимо одну з афіш цього фільму, він існує в кількох варіантах, ця афіша. День незалежності. Що таке День незалежності? На це дають відповідь герої цього фільму своєю буденною справою, своїм життєвим досвідом різного роду, до речі, бо різного віку люди постають перед нами, різного фаху. Проте це не аби який День незалежності, а День незалежності України, що веде повномасштабну війну із агресором, російським агресором, який зробив це свято, ну, для когось по-справжньому зрозумілим його зміст, що таке незалежність, як її варто берегти і триматися неї. А по-друге, показує, оскільки це документальний фільм, показує нам картини життя в різних місцях, в різних містах, пов'язані із 24 серпня 2022 року, і, власне, рік по тому відбувається ця прем'єра. До речі, відзначена теж чималою кількістю нагород, здебільшого в межах українського простору. Про що цей фільм? Цей фільм про людей, різних людей, які живуть своє життя на тлі війни,
Дехто з них, звичайно, бере участь у воєнних подіях безпосередньо, є військовими. Це, наприклад, дуже відома свого часу журналістка, правозахисниця, учасниця і, можна так сказати, певною мірою жертва Євромайдану, а згодом народна депутатка Тетяна Чорновол, зараз вона на фронті, зараз вона керівниця певного загону військових, які складаються з чоловіків. Вона є такою натхненницею і дуже-дуже, як ми бачимо з кадрів цього фільму, дуже шанованою, авторитетною постаттю в військовому середовищі, військовій спільноті. Другий герой, якого в титрах ставлять дійсно як такого теж важливого учасника цього процесу, це Ярослав Кендзюр. Ярослав Кендзюр – це рухівець, представник Народного руху України, з перших лав цієї організації, який створив, власне кажучи, одним з творців незалежності. 91-го року він був серед депутатів Верховної Ради УРСР, і він творив цю незалежність поряд із Чорновілом, поряд із багатьма-багатьма людьми, яких вже багатьох немає. Він є, і він є таким чи не єдиним таким свідком цього процесу, учасником цього процесу. І в цьому фільмі він показаний як людина, яка мусить донести це свідчення глядачам телевізійного марафону про те, спілкування із ним постійно перериває тривога. Тривога про можливий обстріл, тривога, яка нагадує про шлях до укриття. І в цьому сенсі є така, ну, якщо можна так висловитись, певна абсурдність ситуації. Людина не може розповісти про свій досвід через те, що тривога його обриває. Але в цьому є та життєва правда і та іронія долі, яка призвела цього українського героя. Він не є героєм України за званням, він не має цієї нагороди, але є безпосереднім героєм української історії безкінечної. І в цьому сенсі є дуже цікавим персонажем цієї картини. Героїв інших чимало. Як створювався цей фільм? Це фільм, який вже є не першим в проєкті «Вавилон-13». «Вавилон-13» – це кінооб'єднання митців, справжніх таких високого гатунку митців, які робили документальні зйомки на Євромайдані в Києві і на інших подіях подальші. Театрі, таке інше. Зараз, звичайно, ці люди теж на передовій вітчизняної історії, і не лише, скажімо так, і в тому числі їхніми очима, через їхні об'єктиви ми будемо знати цю історію згодом і бачимо її тепер. Ці люди розділилися поміж різними, так мовити, участками боротьби. І, от, наприклад, в Харкові працює такий видатний митець цього кола Денис Воронцов, який запропонував дуже неочікуваний ракурс нашого міста з вами, Харкова. В його виконанні, так би мовити, День Незалежності 22-го року – це паб-пох, якому працює надія України. Маленька дівчинка, школярка,
яка навчається в ліцеї мистецтв і, напевно, десь поруч мешкаючи, долає щодня шлях поміж зруйнованими і вцілілими будинками нашого міста, долає до цього бару на Вірменському провулку, працює там посудомийкою, прибиральницею, якось так заробляє якусь копійчину. І в той же час ілюструє, зрештою, той стан, в якому опинилась певна частина нашої учнівської молоді, ось те, у що перетворила їхнє безтурботне життя війна, як вони швидко дорослішують, як вони швидко розуміють ціну грошам, наприклад. І ці щирості, об'єктивності, відвертості і загалом багатогранності нашого життя є величезна перемога творців цього фільму, їх безліч. Але режисером фільму виступає такий провідний, можна сказати, автор, куратор «Вавилону 13» Володимир Тихий, один з найвідоміших наразі українських кінорежисерів, який це збирає докупи і створює цей дуже такий захоплюючий ритм цього фільму. Це не окремі новели, а це такий перемішаний, дуже цікавий потік життя впродовж цієї доби, однієї доби минулорічного Дня Незалежності. І в цьому сенсі своєрідною протилежністю двом цим документальним, але водночас мистецьким таким висловлюванням 20 дням у Маріуполі і Дню Незалежності, їм такою своєрідною антитезою їхньою є фільм, який має назву «Анатомія расизму». Чому я називаю цей фільм антитезою? Тому що, на відміну від тих фільмів, де ми бачимо життя в його такий от, якби, такий розлогій несвідомості, і лише, наприклад, в фільмі «Чернова» ми чуємо лише англійський англомовний коментар, інколи такий авторський голос. В фільмі «День незалежності» навіть цього ми не чуємо, то і зовсім іншого жанру фільм «Анатомія расизму». Ми бачимо зараз прем'єру, і, верніше, обговорення по прем'єрі цього фільму в Харкові, в клубі «Пентагон». Це фільм виробництва Суспільного, каналу «Суспільне». І його, так би мовити, ідейною складовою є діяльність українського ПЕНу в керівництві якого є і авторка цього фільму. Надзвичайно талановита українська журналістка, телеведуча Мирослава Барчук. Ви бачите її в центрі цієї групи. Пані Мирослава є людиною-легендою для всіх тих, хто слідкує за українською політикою в останні щонайменше 20 років. Маючи цей досвід, вона прагне, так би мовити, більшого
І серед цього більшого є унікальні документальні стрічки суспільно, яких вже вийшло чимало останні роки. І ось серед цього якісного, інформативного, такого взірцевого, як для українського ТБ продукту, є стрічка «Анатомія рашизму». Це перший фільм циклу, який отримає назву «Остання війна». Такий дуже напрочуд дивна назва як для подій цього фільму. Не зовсім хочеться, верніше, безперечно хочеться вірити в те, що ця війна остання, але чи буде вона останньою по-справжньому, це певне питання. І тим не менш, це алюзія на Франка, на його рядки, де, власне, останньою війною він називає війну чоловіцтва зі звірством, війну волі з неволею. Саме так розуміє російсько-український конфлікт Мирослава Барчук і її співрозмовники. Фільм побудований на двох планах. Перший план – це розмови, їх багато, героїв, співрозмовників безліч, три десятки. Це переважно такі члени пен-клубу, відомі українські письменники, журналісти, історики, філософи, просто люди гуманітарної культури, які розповідають, що на їхню думку, на їхній розсуд є рашизму, в чому його особливості, звідки він походить, чому сучасний російський громадянин ладен, здатен на нелюдське насильство, на нелюдську поведінку, таку відомості, тобто такої якоїсь дуже такої, скажімо так, готовності бути гравцем злочинного режиму, бути носієм пропагандистських наративів і, зрештою, військовим злочинцем, як кінцева, так мовити, складова цієї морального цього занепаду нації. Хоча навіть поняття нації, як політичної, так мовити, категорії щодо російського суспільства в даному випадку теж ставиться під сумнів героями цього фільму. Окремою, так мовити, ланкою, яка єднає ці всі довгі і цікаві розмови, є документальні кадри, причому часто російські документальні кадри, які нам показують в усій красі, в лапках, чим є юнармія, чим є сучасна російська православна церква, її храм СВО, чи храм ФСБ, чи якось так називається ця жахлива будівля, темно-зеленого, болотного кольору, як зовні, так і всередині. Тобто перед нами те, що, напевно, український глядач не зовсім знає про це, не зовсім бачив це. І тому дуже важливо, що цей фільм показує, власне, от, як це так, першоджерела. Цим він дуже подібний, до речі, на фільм, відомий радянський фільм Михайла Рома «Звичайний фашизм». Він фактично, скажімо, парафразує цю легендарну документалку, називаємо це так, у лапках. Але цей фільм є дуже сучасним і дуже європейським за своїм
посила і за своїм, знов таки повторюсь, якістю виробництва. Тому цей фільм дуже радимо бачити його. Можливість є побачити, здається, в звичайному доступі, в інтернет. І, як на мене, та розмова, яка відбулася після фільму в Харкові, вона була своєрідним продовженням цього фільму. Тому що, ну, по-перше, і Володимир Ярмоленко, президент українського ПЕН, і член українського ПЕН Вахтанг Кібуладзе, до того ж часті гості в останні роки в Харкові, останні місяці в Харкові, можна так сказати, постійні наші спікери, вони є героями цього фільму, вони в ньому фігурують, мовлять з екрану, і їхні розмови тут були, ну, таким певною рефлексією вже і певною цікавою інтригою того, що деякі позиції їхні не зовсім збігаються, і це цікаво, і аудиторія теж відгукується, як і на попередніх фільмах, так і на цьому. Аудиторія в Харкові є дуже активною, є дуже свідомою, і для них ці фільми, ну, можливо, не зовсім фільми, не передусім фільми, не передусім екранні твори. Це теж певна, на жаль, як на мене, загроза, що люди не зовсім розуміють фільми як мистецтво, але фільми їх по-справжньому хвилюють, і вони дуже багато і розлога спілкуються поміж собою та різними героями. Спілкуються про те, чим є, власне кажучи, про теми цих фільмів, про їхні складні будови і про їхні суперечливі світи. Складні теми, не підвладні, не підйомні для кожного без винятку глядача. Ці фільми дивитись важко, цих тем торкатися важко. Люди в нас часто обмежують себе, так мовити, від зайвих проблем, зайвих емоцій, зайвих якихось негараздів. І в той же час, потрібно робити ці надзусилля. І як такий, умовно кажучи, перший крок, можна запропонувати картину, документальну стрічку, якою ми сьогоднішній огляд наш з вами завершимо. На відміну від трьох попередніх документальних фільмів, цей проєкт є локальним. Його виробники не Associated Press, не Суспільне, не Вавилон 13, великі, з великою там історією різної тривалості, авторитетні, в тому числі медіа. Але це теж така ознака часу, медіа під назвою «Вечір», київський, друкований, до речі, і електронний, в тому числі, ресурс, який розповідає людям про те, що вони можуть побачити, почути ввечері кожного київського дня. Але, відповідно, це не лише такий от, платформа для анонсів і для якихось вже хронік, але і це так само платформа, яка виробляє певний авторський продукт.
Цікаво, що вони вирішили звернути увагу на міста, інші міста, не лише на Київ. І в даному випадку створили, як вони самі вважають, свій найкращий фільм саме про Харків. Перед вами публіка харківської прем'єри цього фільму. Перед тим, наскільки мені відома, була прем'єра київська. І далі ще низка прем'єр у Львові, зокрема. Але прем'єра фільму про Харків, знятого киянами в Харкові, погодьтесь, це подія вже подвійної цікавості, подвійного масштабу. Публіка цього фільму була своєрідною, адже в основі фільму не просто якийсь дух міста незрозумілий, а цілком конкретні герої, серед яких, ми назвемо їх ім'я, їх троє, це Олександр Кобзєв, тату-майстер і співвласник кав'ярні «Нафта». Це Микита Вірченко, шеф-кухар і засновник закладу української кухні «Трипіччя». І це Гамлет Зінківський, художник, який не потребує окремого термоти представлення, але тут важливо процитувати те, як його презентував медіавечір. Вони назвали його так, художник, роботи якого на вулицях вже є визитівкою Харкова. Дійсно, його вулична творчість – візитівка Харкова, причому такою візитівкою вони стали дуже давно, ще в 2000-ні роки. Перші його роботи з'являються, і в 2010-ті цю постать вже, так мовити, зробили невід'ємною від міського простора. Утім, Гамлет – людина зі своїми почуттями, зі своїми думками, зі своїм життєвим ритмом, зі своїми якимись певними вподобаннями. І те, яким в цьому фільмі показаний Гамлет, це є дуже важливий, скажімо так, документ воєнної історії нашого міста. Як і інші герої цього фільму, Гамлет є волонтером. І волонтерська діяльність – це перше, що потрапляє, так мовити, в фокус творців картини. До речі, я не сказав, що цей фільм називається «Харків. Тихий центр». Режисер Лев Коротаєвський, оператор Павло Бондаренко. До речі, тут важливо відзначити, що оператор цього фільму, ім'я оператора назвати, оскільки цей фільм дуже якісно, дуже якось так щиро і якоюсь мірою так дещо іззовні, дещо таким стороннім оком, поглядом презентує наше місто це. І журналістка Еля Сіракажаєва, яка, скажімо так, сформувала цю тему, цю проблему. Це коло з трьох осіб, і, власне, її заслугою те, яким чином Харків постав на цьому екрані. Тихий центр. Тихий центр – це дуже такий для Харкова характерний вираз. Напевно, в кожного є свій тихий центр, своє уявлення про те, чим є. Це поняття багатозначне. Але тут важливо сказати, що цей центр є тихим під час війни, завдяки тому, що тут є люди, які працюють на перемогу, працюють на безпеку міста, містян. І, власне кажучи, цій своїй шляхетній справі знаходять місце для інтимного якогось часу, для відпочинку, для
зустрічі з друзями, для спілкування, для прогулянок містом. От, власне, про це фільм, про те, що місто живе, що воно постає не таким, яким його звикли бачити люди, які тут ніколи не були, але дивляться інші подібні фільми воєнного часу про Харків. От, власне, в цій суголосності харків'ян і не харків'ян, а в даному випадку творців фільму «Киян», є оця ця дуже вдала річ, яку цей фільм демонструє. І тому і публіка, як ви бачите, вона така замріяна, молода здебільшого, занурена в мистецький рух, занурена в гастрономію, занурена в інші різні, так би мовити, прояви відпочинку, музичні події, кіноподії, зрештою, таке інше. От цих людей в Харкові багато, вони до Харкова повертаються, ті з них, які Харків полишили на певний час. Вони створюють цей Харків своїм, так би мовити, роблять Харків різноманітним. І те, що в Харкові є кіноподії, це теж увиразнює наш спосіб існування, звичний спосіб існування передвоєнний. І навіть війна не змогла зашкодити на тривалий час, принаймні, зашкодити тому, щоб ми були собою, тому, що наші митці продовжували творити, наші спраглі до мистецтва глядачі не полишали свої звичні зустрічі з екраном, зокрема, як сьогодні мовили. Все це рухається, все це триває, мистецтво вічне, і життя виявляється теж вічне всупереч відомому класичному прислів'ю. Хотілося б сказати про те, що ми наш шлях теж продовжуємо. І сподіваємося на те, що осінь подарує нам чимало цікавих подій. Про деякі події ми вже знаємо і вже готуємо наші наступні розповіді. Дещо, напевно, з'явиться цілком випадково. Зараз, до речі, так часто буває, що про щось ми дізнаємося випадково і не завчасно, а буквально за день, за два дні до того, як це має відбутися. Така зараз звична складова нашого інформаційного поля. І такий, зрештою, наш звичний ритм життєвий. Тому будемо рухатися в цьому ритмі, будемо свідомими того, що ми потрібні один одному. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей.